Степан Кривко сьогодні виселився з гуртожитку музичного коледжу імені Соломії Крушельницької. Каже, зараз повертатиметься додому в село Вівся Козівського району. Хотів би ще займатися, але сказали, що карантин місяць аж, так що мусимо їхати всі додому. Михайло Юристий мешкає в другому гуртожитку педагогічного університету. Каже, виселитися не може, бо працює вчителем фізкультури в 16-й школі Тернополя, а сам з Бучача. Вважаю, що кожен студент має право сам вирішувати, виселятися йому з гуртожитку чи ні, так як студенти оплачують за житло і мають право жити. Нам радили на початку карантину весною, радили не приїжджати сюди без потреби, але зараз такого не було. Михайло Боднар – керівник студентського уряду педагогічного університету. Каже, біля закладу є 5 гуртожитків на приблизно 2,5 тисячі місць. Зараз там живуть близько 500 студентів. Якщо студенти бажають виселитися повністю, вони можуть приїхати здати кімнату, а можуть просто поїхати додому і проживати, якщо не буде необхідність, приїхати в гуртожиток і прожити, як далі в іншому режимі проживає. Кошти повертаються, якщо студент рахується, що він поселився в гуртожиток і хоче намір виселитися, він повідомляє про це коменданта, він виселяється, відповідно кошти за ті дні, коли він не проживав, йому повертаються. А це гуртожиток Західноукраїнського національного університету. Тут мешкає студентка Тетяна Дейнека. Нас попереджали про це, але, в принципі, добровільно, примусово ніхто виселяти студентів з гуртожитку не буде. В кого є які причини на рахунок там, роботи чи ще якісь причини, то вони можуть лишитися. Голова правкому студентів Західноукраїнського національного університету Антон Шевчук розповідає, з 5 гуртожитків закладу виїхали майже 1500 студентів. А загалом, каже Шевчук, розраховані гуртожитки на 2200 осіб. Наразі у нас в університеті студенти проживають в гуртожитках і ніхто студентів виселяти з гуртожитку не буде. Наші студенти, якщо вони поселені в гуртожиток, вони мають право проживати в цьому гуртожитку. Рекомендації від Міністерства освіти отримали всі навчальні заклади Тернопільщини, каже начальниця обласного управління освіти Ольга Хома. Здобувачі освіти, які виїжджають з гуртожитків у період з 15 жовтня по 15 листопада 2020 року, мають бути звільнені від оплати за проживання за цей період. Оплата, яка була внесена як аванс, має бути повернута або зарахована як оплата за наступні періоди проживання. Діана Ярошенко, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль.